Китай планує збільшити обсяг золотого запасу країни в 6 разів із близько 1 тисячі тонн до 6 тисяч. Побоювання щодо можливості рецесії світової економіки провокує недовіру китайських чиновників до будь-яких валют. Крім того, зростання резервів в дорогоцінному металі покликане підтримати кампанію Піднебесної із просування юаня як резервної валюти. Як вплине китайська золота лихоманка на фінансову ситуацію у світі? На сторінках тижневика коментарі. Цього року, на думку експертів, Україна зіштовхнеться із нестачею потужностей для зберігання зерна в межах 25-30 мільйонів тонн. Наразі по країні забезпеченість елеваторами тримається на рівні майже 50%, причому більше половини з них застарілі. Куди засипати гори збіжжя, які намолочують аграрії, незважаючи на негоду, політику та кризові явища? Де комфортно тримати урожай? Про це на сторінках газети підприємців АПК «Агробізнес сьогодні». Подорожчання міжбанківських кредитних ресурсів, що спостерігається останнім часом внаслідок жорсткої монетарної політики Нацбанку, впливає насамперед на вартість короткострокових беззаставних кредитів корпоративному сектору, зокрема на вартість факторингу. До цільової аудиторії клієнтів факторингу відносять торгові компанії, яким продовження відстрочки платежу дозволяє вигравати в конкурентній боротьбі. Головна перевага такої відстрочки в тому, що продавець негайно отримує кошти, уникаючи таким чином касових розривів. Стан та перспективи ринку факторингу висвітлює газета «Бізнес». Загальне уповільнення китайської економіки призводить до того, що подібне чекає і на інші її сектори. На початку серпня китайські аналітики заявили, вперше за 31 рік зростання сталеве виробництво КНР може знизитися. Зменшення всекитайського обсягу випуску сталі за підсумками нинішнього року прогнозують всього на 0,7%. Але навіть у цьому випадку наслідки для гірничо-металургійних компаній з інших країн можуть бути досить відчутними. Чим обернеться спад виробництва сталі в КНР для українських металургів? На шпальтах тижневика «Інвестгазета». Російський мільйонер Євген Чичваркін нещодавно відкрив винний бутік у Лондоні. Англійці, за його словами, п'ють досить багато і все, в основному міцні спиртні напої, коньяки, вино. А ще в Лондоні живе понад 7 мільйонів осіб з найвищим в усій Європі рівнем доходів. Саме тому спиртна справа тут досить прибуткова. Почати бізнес у вигнанні або як експерт разом з опальним російським мільйонером Євгеном Чичваркіним відкривали винний бутік у Лондоні, читайте на сторінках українського ділового журналу. We'll be right back.